За останню добу в регіоні зареєстровано 563 нових випадки захворювання. З них 219 у одеситів, 344 у жителів області. Цієї доби зареєстрували 11 інфікувань COVID-19 у дітей. Усі вони перебувають на амбулаторному лікуванні. Отож, загальна кількість хворих на Одещині з початку пандемії становить 23 206 осіб. За даними на 28 жовтня, на лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 173 пацієнта з COVID-19. У важкому стані 73 пацієнта. З них 69 осіб не потребують штучної вентиляції легень. 4 пацієнта отримують кисневу терапію. Станом на 27 жовтня залишилось 90 вільних ліжок для госпіталізації пацієнтів з COVID-19. До теперішнього часу в Одесі зареєстровано 6129 випадків одужання від COVID-19. Продовжують хворіти 3152 одесити.